Слава Україні! Героям слава! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, сьогодні трошки попрацював зі своїм причіпом, наростив йому борти. Ось так зробив. Так як доводиться часом щось більш грузу масштабно вести. Ну і прицепчик не дуже великий, виходить, не можна багато туди помістити. От, і було даже літом зерно там треба було привезти, то повний прицеп у борти насипався, і вже, як то кажуть, ще чуті через борти посипляться. Та також хотів підготувати, щоб все було, як то кажуть, нормально. Хотів сьогодні влагу закрити, поїхав он трактором, зацепив ворони, боринки. Ходиш нормально, заїжджаєш, починає тонути на той світ трактор. Коротше, не їде ще в нас. Житомирська область. От. Біля Бульбашів ми тут недалеко. Ось так. Бачу, хлопці вже там працюють повним ходом, сіють. У нас ще поки що тишина. Ніхто ніде нічого не робить. Так, що ж я тут, виходить, як я це все діло зробив? Начистив дощок. Такі дошки були з синєвою, так як це із дров. Кращі палки були відкинуті, і з дров нарізалось. Але в одній дошці, коротше, попалося короє, там, чи як його той жук поїв, то довелося, я попродовував компресором ті отвори і чуть-чуть підшпаклював шпакльовкою по дереву спеціально для соснової дошки. Тут так під 45 зарізав, і тут також ось. Це все діло, ось тут такий профільок, все вставляється, це профіль 20-40 на 20, товщина стінки 3 мм, тройка. Колись в мене такі куски позалишалися. Ці два бокові, виходить, рішти, вони знімаються, якщо потрібно щось таке буде возити. Передній прикручений на болтах. От ось отут два, так, і два до дошки. Болти брав ось такі з потаєм. Для дерева спеціальні. Ну і ось так. Висота получилася 25 сантиметрів. Ось так. Добавилося. А тут 22. Так як ця дошка лягла навскосу. І, як то кажуть, втратилась висота. Ну ось такий прицепчик получився. Я думаю, що трошки більш можна буде щось покласти. І навіть там солому, сіно часом доводиться перевозити, так як більшого прицепу в мене немає, то вже сюди значно більше можна буде розширити, накласти. Якось так. Шпакльовка вже досихає. Зараз це все діло освіжим. Сіренькою краскою. У мене залишилась така краска з прицепа. От. Це вона якась там атмосферостійка, виходить, якась там компонентна. Зараз, якщо знайду банку, то покажу вам. Ось така краска, якась Farbex Super Emaль. Підвищена атмосферостійкість, довготривалий захист. Ну, не знаєте, можливо, не супер краска, ну цей прицеп уже покрашений. Виходить, що 3 роки вже, як я його покрасив. От. То дивіться, це ж уже скільки грузів возив, навіть дно не повністю злізло. То, в принципі, так. А це ж борти дерев'яні ці. Ну, прицеп постійно працює, він не стоїть. І на вулиці, всю дорогу він на вулиці. То зараз ми її освіжимо трошки, та й буде нормально. Thank you.
Так, ось таки вийшов прицеп, всю краску вичміхав, більш немає. Так, силочки на сам прицеп, на відео, як я прицеп робив, там, які допрацювання по йому були, будуть всі в описі, або зверху на екрані, побачите. Загнав прицепа в гараж, так як дощ якийсь починає моросити, хай тут осохне. Трактор постоїть на дворі, нічого страшного. Засохне, потім він буде на дворі завжди стоять. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.